Працювати чесно, платити зарплати та податки – це умови, за яких уряд готовий підтримувати бізнес. Так заявляє прем'єр Володимир Гройсман. Він сьогодні відвідав одне із підприємств на Рівненщині. Оці подробиці у наступному матеріалі. Українська легка промисловість переживає не найкращі часи. Вітчизняним товарам важко конкурувати з контрабандним імпортом. Внутрішній ринок України товарів легкої промисловості, він дуже тінізований і присутня нерівна конкуренція для таких от виробників. Це значить, що наша присутність взагалі в Україні вітчизняного виробника трошки більше 11%. Підприємств, які можуть запропонувати конкурентно спроможну продукцію, в країні налічуються одиниці. Одне з таких сьогодні відвідав прем'єр-міністр. Я з вами, я теж приготовлю. На Рівненському льонокомбінаті виготовляють практично усі види тканин. Спеціалізуються на трикотажі. Шиють і футболки, і спортивні костюми. Підприємство забезпечує роботою понад 1000 людей. Прем'єр на зустрічі з колективом наголосив, проблема відтоку кваліфікованих кадрів є нагальною для вітчизняної економіки. Ми ж розуміємо, що люди десь виїжджають за кордон шукати більшої заробітної плати. Це для нас велика проблема. Важливо, щоб у нас з'явився от той самий середній клас, де нормально працююча людина отримує достатню кількість грошей для задоволення своїх середніх потреб. Водночас працівники Рівненського комбінату кажуть, і роботою задоволені, і оплата гідна. До того ж, на підприємстві використовують сучасні технології, які значно полегшують роботу. Я випускаю просто сам процес різки. Дівчата-конструктора роблять деталі, переносять їх на лекала. Лекал потім переносить в електронний варіант на комп'ютер. І я вже через програму їх запускаю. Якщо подібних успішних підприємств в Україні більшатиме, то й відток кадрів за кордон припиниться, впевнені в уряді. Ксенія Вовк, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер. Рівне.